Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич. Це проект «Без цензури» на порталі Цензор.нет. Не забудьте підписатися на наш канал кращої української аналітики в Ютубі і поїхали. Ну що ж, сьогодні хочу поговорити про якусь, знаєте, більш широку тему. А то, знаєте, ми постійно в Україні грішимо тим, що абсолютно фіксуємося тільки на внутрішньоукраїнській якійсь такій повістці. Причому, на жаль, останні кілька років вона, знаєте, вже просто починає бути в стилі до мишей, тобто там, знаєте, які конфетки з'їл Юзік і якого кольору була, не знаю, там тканина на жопі Тищенка, якою він танцював тверк. От. Але при цьому навколо в світі кояться дуже серйозні речі, причому ці речі, які, навіть якщо на перший погляд не мають стосунку до України, вони насправді мають ще й які. Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про те, що зараз світ фактично балансує на лезі початку нової війни світової. Причому мова йде вже не про холодну війну. Тобто, що таке була холодна війна, грубо кажучи, між Радянським Союзом і Сполученими Штатами Америки? Це коли фактично ці дві країни не могли, звичайно, почати один проти одного гарячу війну, але це призвело би до того, що просто людство би самознищилося через ядерні удари. Відповідно, бойові дії, звичайно, велися, але опосередкованому вигляді, тобто на території третіх країн. Так з'явився В'єтнам, так з'явилась Корея, Афганістан, і велетенська кількість інших більш маленьких конфліктів, які були, де теж брали участь і американці, і радянські війська. Наразі, як ви знаєте, головними геополітичними гігантами противниками в світі є Сполучені Штати, знову ж таки, ті ж такі Сполучені Штати Америки та Китай. Я думаю, що якщо ви хоч трошечки слідкуєте за повісткою, ви бачите, що за останні десь років 5 стосунки між цими країнами, їх навіть не можна назвати, погіршились. Тобто, з одного боку, парадоксально, продовжується якась там торгівля, китайські гроші в Америці, американський борг в Китаї, ну і так далі. Але, тим не менше, останні кілька років ситуація стала стрімко погіршуватися. І, насправді, зараз, як говорять і військові аналітики в різних країнах, скажімо, не вражте, їх військових аналітиків, я якщо і читаю, то, повірте, не сприймаю. Тому що це не аналітики, а пропагандисти. Так от, зараз ситуація реально балансує на просто дуже такому тонкому лезі. І от мова йде про безпосередній привід, бо, знаєте, завжди у будь-якої війни є такий конкретний казус беллі, конкретний момент, через який, власне, починається весь цей двіж. От. І справа в тому, що таким приводом зараз може стати острів Тайвань. Якщо ви раптом не знаєте, що це таке, то просто біля материкового Китаю, там в кількох сотнях кілометрів, є такий чималий острів, який не входить до складу Китаю. Два слова, чому так сталося. Майже там 100 років тому в Китаї сталася революція, через яку було скинуто там їх імператорська династія. І в країні влада перейшла до, скажімо так, назвемо їх так, правореспубліканськими, напевно, силами, так, партії Гоміндан. От, потім проти цієї партії, не будемо заглиблюватись китайську історію, це не має ніякого значення. Потім там з'явилися комуністи, якийсь момент часу з Мао Цзедуном, підтримувані Радянським Союзом. От, і в результаті, після Другої світової війни, ці комуністи змогли перемогти в громадянській війні проти цього Гоміндану. І цей Гоміндан, який був підтримуваний, в тому числі, і Західним світом, і американцями, змушений був втекти з материкового Китаю і знайшов собі прихисток на цьому острові Тайвань. Був ще один острів, який був, власне, під контролем Гоміндана, але його китайці захопили в 49-му році. І це треба запам'ятати, тому що щось приблизно таке вони хочуть зробити і зараз з Тайванем. Чому це все важливо для нас? Тому що я вам вже багато разів розказував в наших випусках про те, що зараз англосаксонський світ об'єднався проти Китаю, і про те, що зараз фактично за великим то рахунком з німцями, яких хоче Америка залучити до цього антикитайського пакту, розплачується в тому числі дозволом на побудову Північного потоку 2. От. І плюс важливий момент, що в усій всій цій історії нам треба не забувати, що фактично Росія на даний момент є таким, знаєте, навіть не молодшим союзником Китаю, а таким «паді, іди, принісі, мальчик». От. І, до речі, напевно, саме цей факт, власне, і врятував в певному смислі Росію, тому що Захід зараз дуже хоче, щоб Росія не стала остаточно харчем для Китаю і не стала його повним союзником, і тому намагається якось на рашку тиснути, щоб, мовляв, вона не була з Китаєм, і тому боїться, що називається, перетиснути, щоб Росія вже остаточно лягла під Пекін. От. А ми зараз бачимо, що для Пекіну
є дуже важливим, щоб будь-які ресурси, які були навколо їх країни, були не проти них. Тому що, якщо ви звернете увагу, то Китай своєю політикою налаштував проти себе всіх своїх сусідів, з якими він перевоював. До речі, з Росією, тоді ще Радянським Союзом, в тому числі. Тобто, дивіться, з Кореєю стосунки, окрім КНДР, це таке. Жахливі стосунки з Японією, жахливі стосунки з В'єтнамом, жахливі стосунки з Індією, жахливі стосунки. Власне, Афганістан це країна, якої зараз фактично по суті нема. От тому у Китаю зараз є дуже складна ситуація. Вони розуміють, що економічно їх кращі часи закінчуються, і вони вирішили перейти до закручування гайок. Власне. Одним з головних завжди таких, знаєте, ознак того, що режим починає, скажімо так, бути не до кінця впевненим у своїй силі, це коли цей режим починає переходити до тактики побідоносних воєн. Ну, як ви пам'ятаєте, Китай у нас завжди ставив собі, комуністичний Китай ставив собі за мету повернення того, що він вважає своїм, от, наприклад, сталося з Гонконгом, який був в британській власності. Ну, а Тайвань із Гоміндановим Китай ніколи не визнавав взагалі своєю, не визнавав, точніше, окремою країною. І що цікаво, взагалі до 70-х років саме Тайвань вважався правильним Китаєм, який, власне, і вважався нормальним Китаєм, а комуністичний Китай ніхто не визнавав. Але потім на початку 70-х років, за іронією долі, американці вирішили, особливо після того, як вони потерпіли фіаско в В'єтнамі, покращити стосунки з Китаєм для того, щоб використати його у своїй боротьбі з Радянським Союзом. Ну от, власне, ви бачите, виростили ще одного голіма на свою голову. Власне, тепер до справ сьогоднішніх. Так от, Китай не кидає спроб повернути собі Тайвань. Але Тайвань знаходиться під захистом США, плюс поруч є Японія і Корея, які прекрасно розуміють, що якщо Китай захопить Тайвань, то фактично наступними будуть вони. Відповідно, та ж Японія, яка, здавалось би, взагалі вже після Другої світової війни постійно підкреслювала свій такий, знаєте, антимілітарний характер, дуже чітко заявила, що якщо, наприклад, не дай Бог, китайці спробують військовим чином захопити Тайвань, то Японія буде збройним чином відповідати на всю цю історію. І отут у вас може виникнути питання, якого хріна ми взагалі маємо все це слухати? Чого нам це цікаво? Ми взагалі в Україні живемо, у нас он Зеленський президент. Я зараз поясню, друзі. Справа в тому, що ті події, які сталися в Україні за останні 8 років, стали просто, знаєте, дуже новою сторінкою і в хорошому, і в поганому смислі для всієї міжнародної ситуації. І саме прецедент, який відбувся в Україні в 2014 році, подарував Китаю сподівання на те, як можна вирішити оцей територіальний конфлікт, який дуже давно вже в них є з Тайванем. Отже, як ви розумієте, на останні кілька років, як я вже сказав, Китай пішов на різке загострення стосунків з західним світом, конкретніше з Америкою, якщо бути точним. Тобто одною рукою вони намагаються влізти в Європу і зробити так, щоб європейці не підтримували ці антиамериканські навіювання, а іншою рукою вони, звичайно, закручують градус протистояння зі Сполученими Штатами Америки. Ну, мою думку, ви знаєте, що у китайців, не дивлячись на дуже велику потугу, яка в них є, шансів нема, тому що їм нема що запропонувати решті світу в ідеологічно-світоглядному плані, як я вам вже багато разів казав, що виграють завжди в таких конфліктах ті країни, яким є що запропонувати людям. Грубо кажучи, всі можуть ненавидіти Америку якось, да, але всі ж хочуть жити, як в Америці. А от можна, звісно, тисячу разів кричати, який Китай крутий, але ну, жити як Китай, мені здається, далеко не всі китайці навіть хочуть. І, ну, типу, стати китайцем, якщо ти не китаєць, це неможливо. Поза як, до речі, Китай – це просто дуже жорстко расова країна, до речі. Це вам не якась там Америка з її концепцією плавільного тігля Господа для людей. Так от, друзі, тепер повертаємося до актуальності щодо України. Отже, як ви пам'ятаєте, в 2014 році Росія здійснила незаконну анексію нашого Криму. Причому, якщо ви пам'ятаєте про те, що це робилося руками, ну, фактично, не фактично, конкретно, російських збройних сил, Путін дуже довго не визнавав. Ви пам'ятаєте цей мем про зелених чоловічків, про якісь там нібито ірегулярні формування, які, значить, от встали на захист рідної країноньки від страшних бандєровців. Якщо ви думаєте, що цей приклад пішов, що називається, в утиль, просто, знаєте, став таким унікальним, то ні. За всіма цими діями дуже уважно слідкував комуністичний Китай. І от зараз є всі, я б сказав, ознаки того, що саме кримський досвід може бути використаний цією країною для того, щоб захопити Тайвань. Про що йде мова, друзі? Справа в тому, що Тайвань – це теж достатньо, ну, потужня по-своєму, ну, скільки, звісно, можливо, країна, в якої є достатньо серйозні військові сили, яка витрачає десятки мільярдів доларів на свою оборону, плюс американські постійно ескадри, які там плавають. І, ну, в общем, легкої прогулянки у Китаю не вийде, щоб захопити цю територію, інакше до це давно вже відбулося.
Звичайно, Китай проводить серйозну роботу всередині Тайваня, так само, як це робила Росія в Україні свого часу, де вона всіх тайванців намагається впевнити, що «ребята, ну зачем нам солиться? Ми ж один народ!» Камон, ребята, ми один народ. Ми вам обіцяємо, що коли Тайвань стане китайським, нічого для вас не зміниться взагалі. Ми вам зробимо там якусь окрему там економічну зону. Якщо ви там не будете лізти сильно в політику, то взагалі вам буде тільки плюс. І плюс подивіться, який гігантський китайський ринок, ви будете мати доступ туди, а це і головна плюшка завжди в усіх моментах. От. І тому, до речі, я вам скажу, що всередині Тайваня є достатньо серйозна агресивна прокитайська партія, яка може виступити такою собі п'ятою колоною, якщо почнуться реальні бойові дії. Вам це нічого не нагадує, друзі, ні? Прямо один в один. Я ж кажу, Китай дуже уважно слідкував за тим, що робила Росія. Тільки вони більш ефективно вміють діяти. Власне, Китай би вже давно почав серйозні бойові дії, але знову ж таки їх стримує те, що американці обіцяють, не знаю, чи це, звісно, буде всерйоз, але думаю, що буде, захищати збройно Тайвань. Так само, як і Японія, і Корея. Це все-таки достатньо серйозні країни. Хай там, може, китайців 3 рази більше суто там за кількістю людей, але збройні сили тої ж Кореї, наприклад, південної, повірте, яка вже понад півстоліття живе, по суті, в стані досі не підписаного, до речі, миру, тобто, по суті, війни з КНДР, просто примирення, да, там, то, повірте, у них там дуже серйозні бойові їх там всі засоби, тому Китаю буде дуже неперелегко. І насправді вони це розуміють. Плюс давайте нагадуємо ще раз, що Китай знаходиться в колі ворогів, яких він сам собі створив, наприклад, та ж Індія чи В'єтнам, які досі мають величезну кількість претензій і територіальних теж до Китаю. Тому вони думають, що як же їм всю цю історію провернути, а провернути треба, тому що в Китаї починаються дуже серйозні економічні проблеми. От, а для Китаю найстрашнішою для їх еліти історією є перетворитися на другий Радянський Союз, тобто рухнути під власне наслідками власної економічної політики. От. І тому, чому от зараз, власне, ми говоримо про холодну, що холодна війна може перейти в стан гарячий. Тому що Китаю дуже сильно потрібна якась така штука, мобілізуюча для власного населення, яка знову змусить повірити, що Китай дуже крутий. А я давайте вам нагадаю, що китайці продовжують з величезним задоволенням своєї країни валити, не дивлячись ні на яке там китайське супердиво, про яке так любить розповідати їх пропаганда або пропаганда Росії. Так от, друзі, судячи з усього, і про це знову ж таки говорять і військові аналітики в багатьох країнах світу, в Китаї цілком можливо схиляються до варіанту захоплення Тайваню методом Росії в Криму. Тобто, що захоплення мають, власне, вчинити не от прямо прямим нападом китайських збройних сил. Хоча останній от рік кількість ну просто прямих провокацій китайців щодо Тайваню просто зашкалює. От буквально кілька днів тому знову просто ціла армада в кілька сотень літаків піднялася з Китаю, ну, з материку з Китаю і полетіла в бік Тайваню. Всі тайванські сили збройні були приведені в стан бойової готовності. І, в принципі, за великим рахунком, ну, світ знову тоді знаходився на грані світової війни. Ну, китайці залетіли трошечки, типу, в повітряний простір, зробили коло таке неспішне і повернулися. Але ж ви розумієте, що в голові у командування Китаю, знає тільки це командування. І будь-який момент часу це може стати приводом для війни, як це вже неодноразово бувало в історії людства. Давайте нагадаю вам, як Друга світова починалася, де теж, в принципі, Польщі були дані гарантії від західних країн, Німеччина не зважила, думаючи, що та, що ті англійці, вони не будуть воювати. От так само, як зараз китайці думають про американців за Тайвань. А потім, як закрутилося, да, ну от, я дуже боюся, щоб не сталося так само в цій історії. Так от, що хоче зробити Китай? В Китаї за останні 5-6 років проведена, от ви не повірите, просто абсолютно безпрецедентно гігантська кампанія побудови маленьких таких човнів, риболовецьких, типу таких джонок, так званих. Здавалось би, ну і при чому тут війна? А тут цікаво, друзі, тому що ці джонки, їх просто побудовано стільки, що ну ніякими економічними просто обрахунками це абсолютно не можливо пояснити. Так от ці джонки вже кілька разів використовувалися в різноманітних, скажімо так, конфліктах територіальних Китаю зі своїми сусідами. Наприклад, з Філіппінами і Малайзією, де це оці риболовецькі судна тупо перекривали, заходили в водні, на водну територію, наприклад, Філіппін, і робили вигляд і Малайзії, що значить, от шторм, то ми будемо тут стояти, тому що один танкер не пройде. А тепер ще цікавий момент. Саме з цими джонками є інформація, проводилось багато разів військові навчання, що на ці кораблики сідають зброяки,
І в потрібний момент такі джоночки просто підпливають під виглядом того, що це просто риболовецькі суда. Вони підпливають до берега, висаджують десант, і аля-олю, починається війна. Причому колись, от пам'ятаєте, я казав про один ще з острів, який колись належав Гоміндану, і його Китай захопив. От саме таким чином було вчинено ще тоді, в кінці 40-х років. І це спрацювало. Вибачте, порівнювати сили того Китаю і зараз цього комуністичного монстру, звичайно, було б дуже дивно. То зараз, звісно, в них сили, ну, не співставні з американськими, але дуже серйозні. От повірте, це вам не Росія з їх фанерними танками і красивими роликами для дряхлеючого Путіна. Це реально дуже небезпечна країна з гігантською армією, з новітніми технологіями, з вихідом в космос, з всім, чим тільки ви захочете. Так от, друзі, саме через це. І це, до речі, я вам не просто якісь казки розповідаю, це те, про що пишуть зараз військові аналітики, повторюся, в дуже поважних журналах в великих країнах. Так от, друзі, фішка в тому, що цей сценарій, чому він є досить реалістичним? Тому що уявіть собі, що, ну, знову ж таки, до Тайваню зовсім недалеко, там, кілька, там, якщо не помиляюсь, близько 200 кілометрів. Це дуже небагато для судна. Так от, виходить одночасно в море там кілька тисяч таких судів. Якої зброї треба, щоб було багато, щоб стільки судів можна було потопити? Це нереально. Плюс такі суди можуть приставати в будь-якому рандомному місці до узбережжя, висаджувати достатньо чималу кількість солдатів, які ти напхаєш туди. Ну, просто уявіть собі такий варіант розвитку подій, яка дезорганізація оборони, ну, а далі вже і Збройні сили Китаю під будь-яким приводом можуть все це розпочати. А знову ж таки, це можна провернути під виглядом, що тайванські прихильники об'єднання китайської нації повстали. І, ну, далі ви знаєте по тексту, друзі, ми це самі в 2014 році, як ніхто в Україні, ні в світі Україна знає, як це відбувається, друзі. Але це той самий сценарій, просто щоб ви розуміли, це, чим це напряму пов'язано з Україною. Ну, але з Україною це пов'язано не тільки тим, що цей сценарій може в будь-який момент вибухнути, зрозумієте, в будь-який момент, друзі, я не нагнітаю. Питання в тому, що якщо розпочнеться цей конфлікт, який безумовно одразу викличе реакцію західних країн, а відповідно цілком можливо розпочнеться велике маслалово, який це може мати наслідок для України? Ну, по-перше, ви маєте розуміти, що ми дуже слабенька, маленька економіка, і будь-які серйозні світові такі пертурбації 100% дуже боляче по нас вдарять. Як би там не було, нам буде недобре від того всього, можете не сумніватися. А найголовніше, друзі, давайте не забувати про Росію. Я закликаю вас завжди про це пам'ятати. Так само, як казав оцей сенатор римський про те, що а ще Карфаген має бути зруйнований, ну, Катон старший. Так само я буду про це нагадувати. Ви розумієте, що велика дестабілізація в світі, особливо якщо увага західних країн буде прикута до Китаю, а вона якщо буде прикута, то прикута буде на всі 1000%, дасть можливість Росії використати все це проти України. А я вам нагадаю, друзі, що не дивлячись на те, що російська армія, звичайно, є набагато слабкішою за західні армії, що стосується України, то все не дуже весело. По-перше, у них є тотальна, просто тотальна перевога в ракетному озброєнні. От нещодавно буквально з'явилася інформація, що в Крим завезли нові берегові комплекси ракетні, які дозволяють дострілювати прямо з Севастополя до Одеси напряму. Що означає, що ті такі, знаєте, ну, я б сказав, маленькі пуцвіріньки флоту, які в нас почали з'являтися, вони просто будуть винесені в разі конфлікту в перші там буквально години. Так само це стосується ПВО, це стосується авіації і так далі, і так далі. І якщо, друзі, вам здається, що Росії невигідно на нас нападати, то так, воно-то невигідно, якщо ми живемо в світі, де західні країни мають час відреагувати. А от якщо почнеться такий глобальний заміс, то, друзі, як показує приклад світових воєн, яких було досить багато, цілих дві за останні 100 років, то дуже багато інших країн, які мають якісь територіальні претензії одна до одної, завжди користаються цим для вирішення своїх претензій. А ви можете не сумніватися, що якщо Росія почне бойові дії проти нас, то це ж буде не просто з одного місця. Ні, друзі, вони вдарять із Криму, вони вдарять із Білорусі, вони вдарять з усіх своїх абсолютно можливих точок удару. Через Харківську, Сумську область, Чернігівську, з Донбасу вдарять. Як тільки зможуть, з моря вдарять. А ще Придністров'я є, друзі. І я не нагнітаю. Я просто вам закликаю, щоб ми, ну, адекватно оцінювали власне ризики. Колись в 2014 році теж всім здавалося, що такої ситуації бути не могло, але от як бачимо, той кримський досвід, який фактично вчинила Росія, тепер з дуже великим ступенем вірогідності може використати Китай. Власне, щоб не закінчувати цей випуск зовсім ж таким, знаєте, наганянням холода в труси, хочу вам зазначити один такий момент. Звичайно, Китай прекрасно розуміє, що якщо це фактично так зробити, то це
така, знаєте, дорога без повернення. Тому що, якщо вони дійсно вирішать пробувати збройним чином захопити Тайвань, то це цілком можливо може обернутися величезною війною проти всіх. Наскільки Китай до цього готовий? Ну, я не готовий на це теж відповідати, тому що я не військовий аналітик, в мене нема там всієї інформації. Єдине, що я можу сказати, що для України, звичайно, такий хід подій був би небажаним. Навіть якщо це буде маленька локальна війна, умовно кажучи, Західної коаліції Китаю, це для нас теж не є добре, тому що це ще більше Росію підштовхне до союзу з Китаєм, що теж для нас є дуже поганим, тому що тоді Росія остаточно розв'яжеться і буде вважати, що її ніхто не винен. Єдине, що нас тримає, точніше, не нас, а Росію від цього сценарію, це те, що російське це воровате керівництво продовжує все одно просто красти гроші в своїй країні і ховати його на Заході. Це для нас дуже добрий знак. Це означає, що все-таки вони бояться втратити своє бабло. Це єдине, що в принципі їх втримує від нападу на нас. Але як показує практика, оця ось зла в країні, фактично в світі, Росія, Китай, Іран, вона є, вона сформована. Звичайно, вона має теж свої протиріччя достатньо серйозні, і говорити про те, що це вже прямо тройственний союз часів Другої світової війни, теж було би трошечки перебільшенням, напевно. Але, на жаль, я хочу звернути вашу увагу, що ситуація зараз починає, на жаль, знову ж таки, все більше нагадувати в багатьох моментах 30-ті роки минулого століття. Чим це закінчилося, думаю, нагадувати особливо українцям не потрібно. Тому, друзі, на жаль або на щастя, Україна дійсно продовжує бути в центрі світової політики, чи прямо, чи опосередковано. І ми, українці, чому я цю тему взагалі для вас зараз розповідаю, не маємо права стояти осторонь цього. Ми маємо нарешті навчитися мислити глобально, перестати сидіти в своєму маленькому, знаєте, такому осередочку і думати, що типу, та ну що нам там про то думати, то нам що там ціна на хліб підняла. Ні, друзі, давайте нарешті, якщо зрозуміємо просту думку. Якщо ми хочемо більшого, треба починати думати про більше. Інакше це не працює. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам було цікаво і пізнавально послухати ці мої роздуми. Сподіваюсь, вони вас теж спонукають до певних роздумів. Якщо вам сподобалось, то, будь ласка, залишіть свій коментар. Обов'язково підпишіться на наш канал і поставте лайк, такий великий лайк. Ну, порекомендуйте нас своїм друзям. А також не забувайте, що ми хочемо до кінця тижня збільшити нашу з вами мережу розумних інфлюенсерів патріотичних до 200 тисяч підписників. І нам, уже як авторам цього каналу, ніяк не впоратись без вас. Так що будьте з нами.